Львівщині дозволили послабити карантин. Міністерство охорони здоров'я України рекомендувало пом'якшити обмеження вперше за кілька тижнів. За даними МОЗ, в області завантаженість ліжко-місць становить 43%. Охоплення тестування в 4,5 рази перевищує необхідний мінімальний показник, а відсоток виявлення нових випадків зафіксувався на позначці у менш як 11%. Тобто за цими показниками підситуація в області відповідає всім нормам. І вже завтра обласна комісія з питань ТЕБ ЕНС вирішуватиме, чи таки послаблюватимуть на Львівщині карантин.